Через надмірні опади снігу рух вулицями Ужгорода упродовж останніх кількох тижнів став справжнім випробуванням, як для пішоходів, так і для водіїв. Жах. Некомфортно, незручно. Абсолютно нічого не чищено, абсолютно. Дитина ледь виходить. Суцільне задоволення. Кожен ранок просинаюся, думаю, як би швидше вийти на вулицю. Дуже важко. Дуже важко, особливо вчора, коли зверху вода, а знизу взагалі дуже важко. Особливо з паличкою. Ситуація зранку була дуже погана. Днем вже як роз'їздилося без проблем. Стою рано, 6 годин, я дивився, 2-3 машини все їздили, чистили. Ужгородські комунальники запевняють, на прибирання міста від снігу задіяли усі свої ресурси. Працювали цілодобово. Однак наявного автотранспорту замало. Більшість з техніки давно потребує заміни, адже часто ламається. Техніка працювала цілодобово. Були визначені чергування, де у нас водії просто змінювались. Техніка працювала без заїзду тільки на дозаправку і на заповнення посипковою сумішю. Але, на жаль, ви бачите, що цим автомобілям більше 20 років, вони ламались на маршруті. Очільник департаменту міської інфраструктури каже, під час сильних снігопадів вдалося забезпечити задовільний проїзд лише головними артеріями обласного центру. Проблемніше було з пішохідними зонами. Їх комунальникам розчищати не було чим. На жаль, нам в спадок дісталось підприємство не в найкращому стані. Саме господарство потребує оновлення. І вже на цю сесію, яка відбудеться 24 лютого, нам депутати пообіцяли, що виділять перший транш коштів на закупку техніки. По програмі благоустрою виділили кошти тільки в межах 35-40% від потреби. Аби вчасно реагувати на примхи погоди та забезпечити якісне прибирання міста, необхідно закупити 18 комплексних машин і 12 тракторів. Фракція «Рідне Закарпаття» в Ужгородській міській раді ініціювала виділення коштів на закупівлю необхідної техніки. Фракція «Рідне Закарпаття» у міській раді ініціювала виділення понад 20 мільйонів гривень на закупівлю комунального прибирального обладнання для міського комунального підприємства. Це шляхоексплуатаційне підприємство, яке займається прибиранням вулиць. Справа в тому, що за останні 5 років грошей на це підприємство майже не виділялося, і воно в максимально занедбаному стані. І зараз для того, аби вдало можна було прибирати місто, потрібно трошки вкласти в це грошей. Ужгородські комунальники збираються також запозичити досвід своїх угорських колег. Там техніка універсальна і працює упродовж цілого року. Прибирає сніг, косить траву, прибирає вулиці від сміття та миє зупинки.